Отже, відзначаємо центральний матч туру в другій лізі в групі «Б», в якому зіграв Кремінь на виїзді і спромігся відігратися і врятувати поєдинок із Криворізьким Гірником. Ну і так само визначаємо, що в другій лізі з'явився футболіст, який своїми результативними діями приніс Кременю Кременчуцькому щонайменше 9 очок і перебуває зараз серед найкращих бомбардирів. В другій лізі йдеться про форварда Костянтина Чернія, якого ПФЛ уже визнавав двічі найкращим гравцем туру і героєм туру в другій лізі. Лідер групи «Б» другої ліги Кременчуцький Кремень впевнено утримує за собою перший рядок. Одним із лідерів команди є Костянтин Черній, який забив майже половину м'ячів своєї команди на цьому відрізку чемпіонату. На його рахунку – перший у кар'єрі хет-трик. Злажена робота команди просто, ну, і впевненість в своїх силах у всіх ребят. Ну і фарт, звісно ж, фарт, куди без нього. Цікаво, що на початку своєї кар'єри Костянтин Черній грав у захисті. Починав захисником центральним, у мене десь ігор 50-60, може, во второй лігі є. Тренер енергії, Окул Юрій Володимирович. Всі много у нас ребят, ну, отримали травми і останні ігри вже, можна сказати, як і не було на цю позицію кого ставити, а я, ну, так попробував, поставив і так і пішло. До Кременя Черній перейшов із першолігового Гірника «Спорт», у якому не забивав багато м'ячів. Травми помішали, вони такі незначительні, ну там дві тижні випало, там тижня, і воно як-то все так, тільки повертаєшся, вроді би, опять в кондицію, і обратно травма, і як-то так воно не задалось з самого початку. Ну, нічого. Этот період в житті теж я більше навіть візьму, ну, в себе в актив занесу, навіть не так, як в футбольному плані, а як в емоціональному. І в, ну, більше як би став устойчивий к всяким роздражителям. Бомбардир не вважає, що його перехід до Кременя – це крок назад у кар'єрі. Більше як би приобрел уверенності в себе, мені кажеться. Я не скажу, що команди уровень тут там слабее или что-то другое, ну, больше в себя как поверил, и, ну и дай Бог, чтобы так продолжать в том же духе и как можно больше забивать и становиться лучшим бомбардиром. Забивати у цьому чемпіонаті за Кремень Костянтин почав вже у першій грі. Він оформив дубль у рідному місті проти команди, де починав свій футбольний шлях, енергію із нової Каховки. Команда меня воспитала, родной мой клуб, поэтому много очень много там друзей, знакомых, ребят, с которыми и играли, и это, поэтому, ну, конечно, выигрывать приятно, на поле как бы друзей нет, поэтому, ну, поэтому хорошо, что так вийшло, что выиграли. Також на рахунку Костянтина Чернія перший у кар'єрі хет-трик. Результативність форварда не позбавляє його від зауважень головного тренера Кременя Ігоря Столовицького, який критично ставиться до усіх гравців своєї команди. Керманич кременчуцької команди відзначив, над чим треба працювати найкращому бомбардиру Кременя. Не вистачає немножко стабільності. І я їм говорю, що треба грати приблизно всі ігри на одному рівні. Чуть лучше, чуть хуже, плохо нельзя играть. А были игры, в которых у него просто не было моментов практически. Поэтому дай Бог, чтобы он забивал, мы только будем рады этому. До речі, позаминулого туру Ігоря Столовицького було визнано найкращим серед головних тренерів другої ліги. Але на титул Ігор Михайлович не дуже звертає уваги. Я чесно скажу, я на це не звертаю увагу. Приятно, я говорю, будет в конце чемпионата, когда команда будет вверху турнирной таблицы. Вот это для меня самая большая будет радость. Ну, стоит задача выход в первую лигу, так? И особой задачей никто перед нами не ставил. Передо мной лично добиваться результата, радовать болельщика. И самое главное, чтобы команда прогрессировала, ни в коем случае не топталась на месте. Вот. Несмотря на то, что у нас выпали два основных игрока, Янаков і Тимченко. Я бачу, що футболісти ростуть і у них є великий потенціал.
Аби реалізувати свій потенціал у Кремені, гравцям треба бути єдиною родиною, говорить Ігор Столовицький. На його думку, новачки та старожили кременчужан уже знайшли спільну мову та створили дружній колектив. Граємо, стараємося в кожній грі добиватися максимального результату. Ну, я не питаю ілюзії. Все судиться по кінечному результату. Поэтому у нас ще дуже багато впереді трудних поєдинків. Все впереді, як в сказці. Чим далі, тим страшніше, як в лісу. Поэтому будемо надіятися на краще і, звісно ж, по можливості брати свої очки. Отже, поки Кременю вдається брати свої очки. Він виграє у рідних стінах та бере очки у виїзних матчах. Та вже протягом 8 турів ще не зазнав жодної поразки. Тож, лідерство Кременя цілком заслужене. А результативність Чернія – це зусилля усього дружнього колективу кременчужан.